Это не просил. Он все равно просил. Да, дай, дай. Все, давайте банку. Краешек. Форма біла. Під 23 номером грає Каравашченко Ілля, другий Харжевський Петро, 10 Батальський Олександр. Головний тренер команди Красноперов Олег. Тренери команди. 10 Батальський Олександр. Головний тренер команди Красноперов Олег. Тренери команди. Юра, нет! Юра!
Терехов на 95-й хвилині вириває нічию для Маріуполя. Інгулець вперше у цьому сезоні втрачає очки у чемпіонаті. Дмитро Шпірко для вас цей матч коментував. Неодмінно ще почуємося на матчах першої ліги.